38 країн-учасниць ООН закликали генсека організації Антоніо Гутерріша обговорити питання звільнення політв'язнів із президентом Росії. США, Франція, Великобританія та інші держави підписали відповідний лист, так повідомило видання Deutsche Welle. Голодування українського режисера Олега Сенцова країни назвали невідкладною справою і просять Антоніо Гутерріша спробувати знайти рішення з Путіним. Зустріч генсека ООН та російського президента запланована на 20 червня.